О, как вы можете слышать, это уже скорая. Это ужасно. Это ужасно. Третина летальних випадків від коронавірусу у Сполучених Штатах припадають на Нью-Йорк. Катерина Сячина каже, причина, мабуть, у тому, що місто – одна із транзитних зон між сусідніми містами і штатами. Так як Нью-Йорк, більшість йде рейсів к нам, то, звісно, пішла вспышка сильна в Нью-Йорку, Нью-Джерсі і Коннектикут, тому що це все рядом, і люди, звісно, їздять на роботу, на учебу. І зараз це три гарячих точки. Вот. Ну да, сильные всплески начались уже март. Март уже начался критическим, когда цифры начали быть сумасшедшие, когда уже пошли смерти. Просто нет мест, просто люди умирают, просто вот так, и ты не можешь помочь. Нет оборудования, нехватка, ничего, даже здесь, в США. Карантин у США оголошували на державному рівні. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп залишив вирішення цього питання на розгляд штатів. Відтак, на 6 квітня карантинні заходи впровадили 41 штат із 50. Катерина розповідає, карантин Нью-Йорку не дуже відрізняється від українського. Позакривали все, крім продуктових магазинів та аптек. Там, де можливо, люди працюють дистанційно. Бари, ресторани, клуби, все закрилось. Тобто, залишилися працювати тільки супермаркети і спеціальні фармасі. Тільки вони залишились працювати. Да, працювали деякі все-таки ресторани, але їда тільки була на вулиці. Для цього все дуже-дуже було строго. Магазини, які, наприклад, працювали, там, ну, такого не було. Ну, ти мог навіть позвонити в поліцію, його б закрили і лишили ліцензії. Карантинного режиму мешканці Нью-Йорка дотримуються сумлінно. Люди, які тут народилися, вони не пам'ятають, коли був настільки пустий город. Люди виходять тільки, щоб купити продукти, і це все дуже швидко, це все в масках, в перчатках. У людей даже санитайзер, то есть даже они обрабатывают эти вот тележки. Продукты, например, если я приношу с супермаркета, продукты мы обязательно протираем, дезинфицируем, чтобы поставить в холодильник. Обрабатывается обувь, господи, да все. Ну, тут дуже серйозно до цього відноситься. Телевізор, відеоігри, саморозвиток і челенджі – основні розваги американців на карантині, розповідає Катерина. Медперсоналу і людям, що втратили роботу, каже, держава виділяє фінансову допомогу. Так як держава виділила гроші, то есть ми оформили как бы безработицу. То есть у нас є спеціальна графа, коли ти заповняєш по поводу коронавірусу. То есть вибираєш, і тобі буде держава виплачувати определенную сумму денег в связи с тем, что ты потерял время на работу из-за этого вируса. Выставочные центры, которые здесь, да, в которых там происходят какие-то события, это уже в госпитале. То есть все есть поддержка, поддержка звезд есть, поддержка даже людей, то есть друг друга помогают.